Цієї ночі Україна зазнала масованої атаки. На Київ випустили дрони камікадзе. За даними місцевої влади, всі повітряні цілі були знищені. Атакували і Запорізьку область. За даними ОВА, без постраждалих. Також повідомляється про влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. 57 разів окупанти обстріляли Херсонщину. За інформацією ОВА, влучили у житлові квартали області. П'ятеро людей отримали поранення. Атакували і Харківську та Донецьку області. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі було знищено 32 ударних БПЛА типу «Шахет». За даними військових, пуски здійснювались з Брянської області та зі східного узбережжя Азовського моря. Всього було випущено 35 дронів. ЗСУ успішно просуваються на двох напрямках. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Сили оборони продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Зазначається, що протягом минулої доби на напрямках Новодарівка, Приютне, Макарівка, Рівнопіль та Новоданилівка, Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. ЄС готує пакет фінансової допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Про це повідомляє видання Bloomberg. Відзначається, що кошти допоможуть профінансувати поточні витрати уряду України та покриють пріоритети термінової реконструкції, повідомляє інформагенція. Пакет, до якого ще можуть бути внесені зміни до того, як його оприлюднять, буде оголошено у вівторок перед конференцією, яка цього тижня пройде в Лондоні, де донори обговорять, як відновити країну, а українські чиновники проситимуть участі приватного сектору.